Громадські слухання у Воловці зібрали справжній аншлаг. У приміщенні ні де яблуку впасти, тож ті, хто не зміг протиснутись, слухали доповіді з коридору. Перші кілька годин присутнім розповідали про переваги для району будівництва вітроелектростанцій, які планують звести на Боржавських полонинах. Питання любої інвестиції, серйозної, великої інвестиції в цей край, в цей регіон – це питання подальшого розвитку. Може потягнути за собою розвиток інфраструктури, інші інвестиції, додаткове створення робочих місць, надходжень в державний, регіональний, місцеві бюджети. Зі своїми висновками про вплив на природні середовище ознайомили науковці, які були залучені для написання оцінки впливу на довкілля. Негативного впливу від будівництва вітрової станції ми очікуємо низького, інколи деякі періоди часу середнього рівня. Після виступів доповідачів присутнім у залі надали право задати свої запитання. Яка безпечна відстань, коли людина може прийти і не переживати за своє здоров'я? Власне, під час цього запитання у коридорі стався неприємний інцидент. Один з присутніх почав нецензурно лаятись у бік людини, що задавала запитання. Коли це журналісти почали фіксувати на відео, чоловік став лаятись і погрожувати розбити апаратуру. Тож правоохоронці були змушені його вивести із зали. Та за півгодини він повернувся і знов почав ображати. Далі без коментарів. Земних вод, які виходять на поверхню землі на відстані 200. Якщо я не помиляюся, як ви можете прокоментувати, що у вас в різних частинах вашого... На чоловіка відразу була написана заява до поліції. Тим часом дискусії в залі лише почали розпалюватись. Запитання були майже у кожного. У вас тут зазначено, що соціальний внесок для Воловецького і Смолянського районів буде 50 тисяч євро. Ви говорите про ввізне мито на обладнання 1 200 000 євро. Не зрозуміло, що це за цифра, і тим більше не зрозуміло, чому ви його записали у місцевий бюджет. Ввізне мито платиться в державний бюджет. Тобто, по суті, місцевий бюджет отримує 16 200 євро як ПДФО і плату за оренду землі ще 50 тисяч євро. Загальна сума йде 100 тисяч євро за рік на два райони. Також очікуємо, і ми це вже проговорювали з представниками органів місцевого самоврядування, що Атлас Воловець Енерджі у цьому році бере свої зобов'язання щодо реконструкції об'єктів соціального характеру. Жодним документом не підписано чи не зафіксовано ці ваші зобов'язання. Та більшість питань присутніх все ж стосувались впливу на екологію, розвитку туризму та безпеки. У звіті взагалі відсутній опис впливу на туризм, який розвинений на Боржавці. Якого туризму? Якщо інвестор побудує туди дорогу, то потік туристів туди буде значно більший, ніж зараз. Планки льоду, які будуть падати з таких вітряків, можуть бути до 5 кілограмів. Лід буде становити величезну небезпеку, як для туристів, які практикують там зимовий туризм. Це серйозне питання, і воно в Європі, яка забудована вітряками, детально вивчена. І ми враховуємо цей світовий досвід. Я знайшла цю статтю, подали посилання на неї, молодці. Там написано, для чого, для якого випадку це пораховано. По-перше, для набагато менших турбін. По-друге, для ділянки, для території, на яких обмерзання спостерігається всього лише 5 днів на рік. Свої претензії і у жителів Міжгірщини. Якщо ми беремо глобально, то в Україні всього-навсього 3% гір. Все інше. Це є в нас степи, рівнини і так далі. При тому, що в тих країнах, де вони говорять Австрія, Швейцарія, там 70% гір. Тобто порівняйте, 70% іде курорти, ніхто цього би не поставив. Плюс, як чесний інвестор, вони могли прийти обговорити з громадою. Загалом слухання тривали близько 4 годин, однак думка тих фахівців, науковців, які не були залучені до написання ОВД, не була почута. Як тільки мова заходила про якийсь негативний вплив ВЕС, відразу якийсь там починався шум, гам, там, образи особисті і так далі. Хоч думки місцевих і розійшлися, після громадських слухань поки залишилось більше запитань, аніж відповідей. Громадські слухання також відбулися в інших населених пунктах Воловеччини та Свалявщини. Більше про резонансні обговорення дивіться в програмі «7 днів».